Ми не можемо ходити по вулиці і казати, що хтось у державі чи не в державі. Щоб людей, знову ж таки, не настрашити. Екзорцизм – це більше молитва звільнення. Що таке екзорцизм? Не, щось таке, як вигнання, щось як магічна дія. Але молитва звільнення, яку Господь доручив церкві, щоб звільнити опановану людину від напастування злими духами. Як відрізнити одержимого від психічно хворого? Є спеціальний діагностичний екзорцизм. І в ньому людина тоді проявляється певні ті знаки опанування. І коли є прояв, тоді вже можна порекомендувати людині звернутися до лікаря. Але якщо ні, тоді йде, якщо є певна реакція на молитву, тоді молиться. Чому церква так мало говорить про одержимість? Напевно, щоб не страшити людей. Найбільше говорить про гріх. Тому що коли людина є з гріхом, живе, тоді вона віддаляється від Бога. Як говорив папа Франциск, нема посередині дороги. Коли людина віддаляється від Бога, коли людина не молиться, то починає молитися комусь іншому. А святе місце пустим не буває. Тому церква говорить про гріх. І коли, як каже апостол Павло, коли людина грішить, то є рабом диявола. І коли церква говорить про гріх, якісь певну річ, і говорить як наслідок про одержимість. Але коли говорити загально про одержимість усіх людей, ми можемо настрашити. Людей будуть всі думати, що вони одержимі. І кожну хворобу свою, там, психологічну чи навіть психічну, переписувати одержимості, що це не є так. Як стати екзорцистом? Є курси для екзорцистів, де з благословення свого правлячого архієрея, ті, хто хоче бути, чи мають намір знати, чи пізнати, що таке екзорцизм, а може і стати екзорцистом, він знає, він вивчає, що це таке є, що говорить церква, про підготовку екзорцистів, духовну підготовку екзорцистів, як відрізняти різні можливості, моменти опанування. Там багато йому є навчання. І тоді йде благословення самого архієрея на екзорцизм. Тобто священник сам не стає. Це все йде з благословення церкви через єпископа. Чи є офіційне навчання церкви щодо одержимості? Так, є навчання церкви щодо одержимості, є, що так само ми розуміємо, що є світ ангельський, є світ демонів, церква навчає. Є ангелологія, є демонологія. І певна річ, що відносно такого, що є демонологія чи ангелології, і говорить церква якраз про одержимість. Чи це є просто, наприклад, відносно молитов, чи є молитва зцілення, чи є молитва на звільнення. Екзорцист має бути неодруженим? Є така думка, щоб екзорцист був би неодружений, тому що має родину. Але неодружений, так само як і монах, мають монастир, мають батьків, мають друзів, і також вони мають за що переживати, не тільки як і одружений священик. Але є ще інша така тенденція, що люди чомусь бояться більше демона, як Бога. Тому що якщо є, наприклад, священик є в гріху, або буде пастись якогось гріха, іде, наприклад, відправляється службу Божу, і не переживає, що його будуть руки пекти, коли візьме чашу з Святої Євхаристії в руки. Значить, ми чомусь більше боїмося демона. Але ми маємо боятися Бога і йому довіряти. Ми є Божі діти, і не ми боремося. Бог бореться через нас. Це завжди треба пам'ятати. Бо якщо тільки ми подумаємо, що я такий сильний, і я буду боротися з демоном, демон скаже, я хотів би побачити, як людина бореться зі мною. Бог також скаже, і я також. І тоді ти бачиш, є один на один. Але коли ти говориш, Бог бореться, але через мене, я є інструментом в Божих руках, я, Боже, повністю тобі довіряю, тоді нема чого боятися. Тоді, якщо щось є страшно, каже, Боже, ти в мені, я тобі довірив.
Якщо ці якісь ці клопоти, то слухай, я тобі довіряю, захищай мене. І певна річ, демон розуміється і відходить. Чи правда, що кожен єпископ має владу екзорцизму? Кожен єпископ має повноту священства. А коли має повноту священства, то має владу екзорцизму. І просто священнику він делегує свою владу на своїй території. Не просто владу себе, як єпископа. Він має повноту священства, церкви на своїй території. І коли екзорцист молиться, він ніколи не молиться від себе самого. Він молиться від імені церкви, яку церква через єпископа йому доручила. Тому в захисті за тим екзорцистом не тільки є Бог і Богородиця, але також в захисті за ним є ціла церква. Чи завжди можливо вигнати диявола? Кожен випадок є індивідуальний. Одних є, можна вигнати за раз, інші є за рік, тобто за 3 роки. Нам розказували випадок, де одержима мордувалася 15 років. Ходили дуже по різних екзорцистах і навіть і різні країни. Але що дуже цікаво, який Бог милосердний. Коли вона приїхала до свого села і сказала до Господа Божа, і коли вже йшла до причастя, і каже: «Боже, я вірю, що ти повністю є тут в святому причасті. Повністю є ти. І ти настільки наповнений святістю і божеством, і коли я в тебе прийму, що весь той негатив, який є у мені, він мене покине». І коли вона запричастилася, демон її покинув. Чому сьогодні є скептицизм щодо дії диявола? Головна мета диявола є та, щоб в нього не вірили. Не та, щоб нас зрішити. Коли ми не віримо дияволу, ми не віримо в Бога. Ми самі стаємо богами. Проблема є гріха в тому, не тому, що ми відвернулися від Бога, але чому відвернулися від Бога? Щоб стати Богом. Щоб самому вирішувати, що є добре, що зле, що гріховне, що не гріховне. І мета диявола перша, щоб люди повірили, що він існує. А друге, він дуже хоче, щоб йому поклонялися. Не так знищити людей, як поклонялися. Тому є різні такі магічні обряди, де вони також чиняться довго, деколи годинами можуть чинитися, коли хочеться спричинити якусь шкоду іншій людині. І в цьому обряді магічному є певне поклоніння демону. Як не підхопити одержимість? У нас завжди чомусь думається, що одержимість так само, якась вірусна хвороба, як коронавірус. Коли всі коронавірус, давайте будемо боятися тих одержим, будемо тікати один від одного. Щоби не підхопити, завжди треба бути в освячуючій ласці. Гріх – це є відкриті ворота до одержимості, до пекла. Як каже апостол Павло, хто чинить гріх, то й раб диявола. Тому, щоби не підхопити так звано, чи взагалі не бути одержимим, треба ходити в власті Божій. І часта сповідь, причастя, треба жити з Богом. І тоді Господь тебе буде оберігати. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.